мешкає тут вже як 20 років. Стверджує, дорога біля смітника в жахливому стані давно. Окрім цього, ще й ям багато. На додаток відкритий колодязь, з якого стирчить ялинка. Там, де лужа, її закопали просто, вона осіла і просто невозможно пройти. Тобто, якщо сьогодні воно ще підсохло і видно, прямо, де люди протопотали топінку, тому що ми все так ходимо під лівим краєм, тому що, ну, как бы, здесь более-менее сухо, то, допустимо, просто даже викинути мусор невозможно, і люди стоять і пытаются викинути пакет, тому що, ну, йдуть на роботу, ботинки начищені. Ям зараз не видно. На перший погляд – це калюжі. В одну з таких пасток провалилась місцева мешканка. Ви самі бачите, що це на полігоні, де танки їздять, там лучше дорога, ніж оце тут. Во. Розрили, розкидали, все, ніхто нічого не хоче робити. Отак срач постійний. Отут ося ця туалетна, отой мусорник. Це зараз поки ще прохладно, а як присвіти сонце, тут буде... Я вам кажу, такий гадюшник. Містяни кажуть, півроку тому під сміттєвими баками встановили плити, але всього 6. Хоча і було й більше. Вистачило б обладнати майданчик та дорогу. От можна даже посмотреть, у нас там плити лежати. Ці плити знаходились в парку Маршавцева. Тобто зняли огромне кількість цих плит, привезли сюди тільки 6 штучок. Тобто, в принципі, как бы видно, що щось роблять, але цього роблять недостатньо, навіть от, якщо как бы посмотреть, то цього не вистачає. Лише після приїзду журналістів дорогу одразу засипали та розкатали. Але результат не кращий, ніж був. Аби дорогу заасфальтували, потрібно дізнатись, на чиєму вона балансі. Для цього містяни мають звернутись до райради. Олена Трунова, Роберт Сівако, Перший міський.